Україні дошкуляють сніги, в Нідерландах справжня весна. Там розцвіли мільйони тюльпанів. Буйне цвітіння відзняли у місті Кекенхок, у парку квітів. Його вважають одним з найбільших у світі. Свої бутони розкрили майже 7 мільйонів тюльпанів 100 видів. За ними наглядають понад 500 флористів. Парк майже 2 місяці буде відкритим для прогулянок. Наприкінці місяця тут пройде парад квітів. З тюльпанів змайструють скульптури, картини і казкових персонажів.